вашої уваги ми спільно з гендерним інтерактивним театром Людсько-педагогічного коледжу підготували форум «Театр» сьогодні до Всесвітнього дня гідності. І цей форум «Театр» присвячений також, відбувається в рамках моніторингу «Безпечний Луцьк». Форум «Театр». Тобто ми обігруємо ситуацію, це інтерактивна форма роботи, в якій обігрується певна ситуація, в якій обов'язково є жертва, є агресор і кілька нейтральних учасників чи учасниць. Я звертаюся до вас, що після перегляду цієї ситуації, щоб ви долучалися і ставали не просто тими, хто обговорює, але й пропонували свою роль і зіграли роль в цьому театрі. Я людина з інвалідністю, головний герой. Я зацікавлена перехожа. Я байдужа людина. Я небайдужа людина. Я матір з дитиною, головна героїня. Я агресивна людина, головний герой. Ми пасивні спостерігачі. Я небайдужа людина. Обережніше, будь ласка, я з дитиною. Обережніше буде в парк, тоді собі в парк гуляти. Я на зупинку з дитиною прийшла, чому ви кричите до мене? На зупинку я також прийшов, і що це з того? Я не можу розуміти ваші позиції. Запишіть до мене голос. Шановні, не займайте жінку, будь ласка. Мужчина, що ви хочете? Йдіть собі куди йшли. Мені взагалі воно не цікаво. Заберіть руку, заберіть п'яні. То ви самі заберіть мене руку. Хочете приїхати, в мене маршрутка. У мене маршрутка. На ноги наїжджайте, дивіться. Маршрутка, мене також. Слухайте, ви вже до людини другої почепили. Що ви треба? Що ви мене хочете всі? А ви що хочете? Йдіть собі куди йшли. Поведінку якого героя ви б хотіли б змінити? Не тільки одного героя, не тільки пасивного. Ви особисто в першу чергу кого? Не тільки пасивного. А ви можете зіграти цю роль тут і показати, як би ви повелися на місці цієї людини? Куди ви їдете? Куди прете? Мене маршрутка. Маршрутка? Мене теж маршрутка. Що ви тут ходите з колядкою? Я дуже перепрошую, дуже гарна молода людина. Так що я дуже перепрошую, якщо я вас трошки зацепила.